поляни, ліс, річка Іршавка в урочищі Ставліж – це улюблене місце відпочинку жителів міста Іршава. Кожну неділю влітку. І ми коли тут з діточками мало на прогулянку поїдемо. Я чула, аж пороздавали не місцевим, взагалі з двох тих районів, з другої області. Нам ні, бо ми туди ходили відпочивати з дітьми, картошку десь спечи, так мало тут. Тепер нема куди піти. Крім відпочинку, тамтешні використовували землі для вирощування сільгоспродукції для власних потреб. Вирощували кукурудзу, картоплю і інше. Ну, а з яким, через якийсь час значить, там відбулося таке, що ці земельні ділянки якось були роздані у приватне користування під будівництво, під і інші цілі такі, кому які потрібні. Ну. І ще пройшов якийсь час, і вже ті ж самі ділянки, на деяких, вже стоять написи «продаю» або «продається» і номера телефону. Спробуємо перевірити інформацію, чи справді земельні ділянки вже перейшли у власність осіб з інших районів. Нам обіцяли, що підписуватися нічого нового не буде. І що в цьому році нічого абсолютно не підписувалося. І відповідно 3 місяці минулого року. Яке ж було наше здивування, у квітні місяця підписано із жителів Виноградова на 80 сотин, на 80 сотин у місті, де іршавчани йдуть відпочивати. Єдине місто, що залишилося, урочище Ставліж, значить 80 сотин віддати у приватну власність для сільськогосподарських потреб. Ну це вже звучить просто, ну як іздівательство. Іршавський міський голова обурений. Кілька місяців тому головне управління Держгеокадастру у Закарпатській області відмовило двом учасників бойових дій у зоні АТО у виділенні наділів у межах ОТГ. Мовляв, вільних ділянок немає. Після того на Лозянських горах, як ми називаємо, де у нас ділянка для проведення мотокросу, від дітей забирають більше 2 гектарів земель, дають невідомій особі, ну для нас невідомий, для них, напевно, відомий, дають її у приватну власність прямо на трасі мотокроса, там, де діти проводять змагання і таке інше. Тобто якісь такі подвійні стандарти незрозумілі. Йде розмова просто про підставні особи, напевно, певні громадяни, мені вони невідомі, на жаль. От, беруть, набирають для того, щоб потім реалізовувати їх, продавати через цінові схеми. І це далеко не перший конфлікт міської ради з головним управлінням Держгеокадастру у Закарпатській області. Надзвичайно великий конфлікт в районі заправки Око. Ну, біля 100 сімей, не 100 людей, а 100 сімей використовували там земельні наділи по 6 сотин. Відповідності один раз прийшли, вже земля розділена, земля не їхня. Держгеокадастр роздав ці землі без врахування генерального плану міста. Генеральний план міста покривав якраз ці всі землі. І люди отримали їх для тимчасового користування, якраз поки не потрібно буде для міста, для багатоповерхової забудови. Питання зависло. Така сама ситуація у нас в районі вулиця Шкільна і дитячої юнацької школи спортивної. Те ж саме, по гектару, по 2, по 3 отримали. Треба, люди просять там побудувати гаражі собі, там якісь питання, що стосується функціонування житлового фонду. Ми не можемо нічого вирішити. Така абсолютна ситуація в районі вулиці Максима Рильського, де 3-гектарний масив теж розданий у руки одній людині. В районі стрельбища, як ми називаємо, тиру або землі, які належать до управління поліції. Значить, теж невідомим чином, не зважаючи на те, що обласне управління поліції має державний акт на цій землі, правда, старого зірця, але має. Чомусь по 30 сотин роздали невідомим особам. Наразі відправили листи до головного управління Держгеокадастру Закарпатської області з проханням анулювати відповідні рішення про видачу земельних ділянок не жителям Іршавщини. Далі чекають земельну інспекцію, аби перевірити юридичну сторону ситуації з виділенням наділів та зміною цільових призначень. Міський голова каже, якщо не вирішать конфлікт, готуватимуть позови до суду.